Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаємо. Сьогодні на календарі 30 вересня, середа, на студійному годиннику 12:15. І ми розпочинаємо програму «Радіо День». В студії Галина Євашова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Нас можна слухати на 92 FM в обласному центрі та 105.9 у місті Первомайськ. Переглянути запис нашої програми можна на офіційному сайті UA-Миколаїв за посиланням mk.suspilne.media. Як завжди, ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Турбота про літніх в Україні, нові проєкти та можливості. Про це будемо говорити в нашій програмі. І також з'ясуємо, які є нові проєкти, що благодійні та громадські організації роблять для покращення життя літніх людей в Україні, а також дізнаємося про закордонний досвід роботи подібних організацій, зокрема у Німеччині. І представляю гостей студії. Голова Миколаївського відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» Наталя Володка. Пані Наталі, вітаю вас, доброго дня. Доброго дня. І сьогодні у нас Ірина Пироженко, координаторка проєкту психосоціальної підтримки. Пані Ірино, доброго дня. Вітаю вас в нашій студії. І також протягом ефіру на зв'язку зі студією буде голова Миколаївської обласної організації Товариства Червоного Христа Миколаївської області Андрій Скороход і голова громадської організації Миколаївський центр німецької молоді Відергебурт Катерина Майер. Отже, пані Наталю, пані Ірино, вітаю вас в студії нашого радіо. Будемо говорити сьогодні, зокрема, от перше питання про те, що благодійні громадські організації роблять для покращення життя літніх людей. І також, які проєкти діють і які, можливо, нові з'явилися в вашій організації. Дуже вдячна за запрошення і напередодні Міжнародного дня людей поважного віку. Хочу всіх привітати, побажати здоров'я і дійсно жити за таким сенсом все життя із радістю. Кожного дня якісь навчання. Хай світ вам дарує радість, а ви даруєте цьому світу свої можливості. Да? І навчайтесь. Навчайтеся, можливо, і корисно, незважаючи на вік. І я буду говорити про те, що у нас в рамках проєкту відбувається. У нас проєкти пролонговані. Один проєкт – це ми маємо за підтримкою німецького фонду «Пам'ять, відповідальність, майбутнє». В програмі «Ми поруч». І там дуже добре підтримуються люди, які потерпали від тоталітарних режимів. І надається можливість не тільки зустріч, скажіть мені, дружніх, куди ми запрошуємо цікавих особистостей, да? Ділимося корисною інформацією, доносимо інформацію, яка корисна для людини поважного віку. Тобто це, що важливо для молодої людини, вона отримує в інших джерелах. Ну, наприклад, сьогодні у нас дружня зустріч, і ось я з цієї зустрічі, де презентує Валерій Фальов свій зборник з поетичних своїх віршів, збірник поетичних віршів. І крім того, що Валерій Федорович дуже цікава людина, розумієте, що і досвід певний, да, свого життя, він ще й волонтер. І ми завжди раді тим людям, які допомагають не іншим і самореалізують себе. Тобто вони не тільки навчаються, вони і навчають. Розуміючи, що який стан сьогодні через COVID-19, ми вже провели тренінг для волонтерів з комунікації в онлайн. Да? Так. Ми з цим знайомі, ми це вже робили, але ми продовжуємо, якщо буде знов карантин, да, і певні обмеження і самоізоляція, ми вже знаємо, як себе поводити, чим користуватися. Ми розуміємо, наскільки це важливо з усіх сторін. Наскільки важливо людині певного віку отримувати нові знання, новий досвід. Крім всього, ці люди, багато з них відвідують університети третього віку. Тобто вони постійно розвиваються. В нашій, незалежно від, скажіть мені, проєкту, у нас постійно працюють клуби за інтересами.
наші люди відвідують екскурсії. Угу. Ось у неділю вони були запрошені на екскурсію до музею суднобудування. Угу. У п'ятницю вони відвідували краєзнавчий музей. Вони відвідують театр, нас запрошують до театрів. І це, угу, крім того, що це емоції позитивні, що дуже добре впливає на стан їх організму, це можливість рухатись, це можливість отримати певні, знаєте, щось нове у своєму житті і прикрасити своє життя, зробити його більш різнобічним, більш яскравим, більш насиченим. Коли у людини так багато, знаєте, такого цікавого, яскравого, вона відчуває себе впевненіш, вона розуміє піклування про себе, і вона із задоволенням передасть цей досвід, свої отримані почуття комусь іншому, тому, хто не може піти з дому. Є така певна група. Це побачити, так, звичайно, пані Наталі. Так, поділитись своїми враженнями. Ну, от при пані Ірині, да, розкажемо. Так. Пані Ірина, ви нам вперше, да, в студії Українського радіо Миколаїв, то я вас поздравляю з дебютом. Ірино, яка от ваша роль, співпраця, да, робота з організацією цією, яку сьогодні пані Наталя представляє? Всеукраїнською організацією «Турбота про літніх людей». Ми підписали меморандум співпраці. Надаємо психосоціальну підтримку по проєкту «Сприяння захисту добробуту та соціальної згуртованості вразливих груп населення», в яких є місцеве населення, і це люди поважного віку, літнього віку, це люди з інвалідністю, це внутрішньо переміщені особи, це демобілізовані військові, також їх сім'ї. З Наталією Анатоліною ми співпрацюємо і для людей поважного віку проводимо заняття з елементами творчості, проводимо групи підтримки, тому що їм дуже не вистачає внимання і вони потребують цієї підтримки. Також ми проводимо психоедукацію, наприклад, на тему методи подолання стресу. Ми проводимо навички корисні для життя, активні ігри, ну, це все ще... Дуже багато проєктів. Да. Це один проєкт, але по ньому є специфікації. Кілька спрямувань так, да, в цьому, да, проєкті. Да. Також ми у зв'язку з карантином розвозили продуктові набори для Пані цих... Наталя розповідала в передніх ефірах наших. Так, для людей карантину літнього віку. Наші волонтери, які разом з Наталією Анатоліною проводять ці заходи, в них є договір волонтерам. Також вони пройшли 8-годинний тренінг з психосоціальної підтримки, і тільки ці волонтери можуть займатися з такою категорією населення. Треба ж навчання пройти, щоб знати, тому що це дуже вразливо. Да, вкотре вже говоримо, да, що це таке дуже вразлива категорія проводимо, населення. Також ми проводимо соціальні акції, котрі проходять на вулиці Соборній. Це було 21 января, і це було день обіймашок. Чому? В цілому підходили люди поважного віку. Їм дуже цього не вистачає. Вони хотіли обійнятися, поговорити, отримати підтримку. Ну, тому ми і співпрацюємо. Ваша співпраця така. Дуже плідно. Ви знаєте, це ще ми раз, це ми в котрий раз демонструємо, що нас більше об'єднує, ніж розділяє. Якщо є у місті люди відповідного віку, і є програми, які націлені на підтримку, на розвиток, на навчання, бо ми багато проводимо тренінгів для людей поважного віку. Чи то буде для волонтерів, чи то для їх родин, якими ми опікуємося. Дуже добре нам допомогли ці, скажіть мені, зняття стресу, арт-заходи, психоедукація, особливо після, скажіть, самоізоляції. Mm-hmm. І, можливо, це буде знов таки карантин і знов буде самоізоляція, але вони вже підготовлені. Вони володіють тими методами, тими речагами, якими можна користатися, механізмами, які їм допоможуть залишатися у гарній формі.
Вони знають, як і куди звернутися. Більш того, ми, скажіть, проводили вебінари і зум-конференції, якщо не у всіх же є такі можливості. У кого немає, ми передаємо це, інформуємо, чи це буде телефонний дзвіночок, який ми розповідаємо, і на Viber ми закидуємо таку інформацію. Чи то психологічна підтримка, чи то важливі телефони, чи куди звернутися. Я вже про це розповідала. І дуже добре, коли об'єднується громада для того, щоб покращити життя певній категорії населення. Ми говоримо про людей поважного віку, бо їх на сьогодні більшість, ми розуміємо, так? Да? Так, пані Наталі, перше, що допомозі людям поважного віку належить громадським організаціям. Про це ми ж на початку ефіру з вами зазначили, об'єднанням та волонтерам. Вже неодноразово проводилися спільні акції у вас, зокрема, з Миколаївською організацією Товариства Червоного Хреста. Зараз попрошу набирати колег Андрія Скорохода. Ви з Андрієм також спілкуєтеся дуже давно. Плідно давно і вже дуже знайомі. Задоволені цією співпрацею. І зараз колеги не беруть. Ми спитаємо у Андрія, власне, про вашу співпрацю. Так, з чого вона почалася? Яка перша акція була? І на якому етапі зараз ваша співпраця з Червоним Хрестом? Тому що ви сподівали, що ви дуже-дуже щільно з ними працюєте в допомозі людям поважного віку. Ви знаєте, Товариством Червоного Хреста було проведено дуже важлива робота. Це така одна із перших напрямків нашої діяльності – це перша допомога. Це дуже важливо. І я задоволена тим, як проводили ці заняття. Всі, хто був присутній на цих тренінгах, люди, ви розумієте, який вік, да? Це 70, 80, вони виконували все на цих фантомах. Тобто вони пішли обізнаними, вони пішли з інформацією, з навичками, якими вони можуть користатися, якщо необхідно буде це виконати, вони це виконують. Бо це впевнені в цьому. І тренери, які проводили ці заняття, скажіть, і той, хто присутній був, також і сказали, що дуже цікаво, дуже корисно. І багато інших заходів, які Андрій Олегович може прокоментувати. Поки що не вдається з ним зв'язатися, поки що Андрій, можливо чим він дуже зайнятий. Чому вчора домовлялися, що він буде протягом ефіру на зв'язку. Таке життя, може, щось, якісь корективи внесло в життя. Пані Наталі, а перша акція, яка у вас була спільна, можете пригадати? Розумію, що багато часу вже ви минуло. Ви знаєте, дійсно багато. Перше, забезпечення заходом, оце реагування. Тільки все починалося з пандемією, реагування на коронавірус. Тобто, також були, Ірина, на ці так, так. Обов'язково всі були забезпечені засобами гігієни. Да? Були проведені інформативні заходи, це дуже важливо. Як себе, що робити та інше. Ну і крім того, як сказала вже пані Ірина, були забезпечені продуктовими наборами, да? І, знаєте, літературою, яка дуже важлива була, і, скажіть, та психосоціальна підтримка для людей певного віку, вона, мені здається, більш важлива іноді, ніж, знаєте, ті знання, які ми надавали з приводу іншого. Тому що, скажіть, як себе поводити, як себе захистити, як уберегти, куди звернутися, наскільки важливо подовжувати здоровий спосіб життя, тобто підтримати своє здоров'я в належному стані, поки знаходишся в самоізоляції, бо обмежений рухом. Крім того, ви зрозумієте, скільки негативної інформації вони отримують. Дещо при спільних заходах навчаються і інформацію диференціювати. Знаєте? Як правильно подати інформацію? Так, як її отримати, як її переробити. З тим, щоб з цим можна було жити і жити із задоволенням, навіть коли трапляються такі дещо напружені часи. Моменти, якісь часи. Так. Пані Ірино, ви там також були на цих тренінгах. Я хотіла доповнити, що з психосоціальною підтримкою
дуже спільно пов'язаний проєкт реагування на COVID-19, в яких надавалися гуманітарна допомога у вигляді гігієнічних наборів і ПСП-наборів для людей також місцевого населення, багатодітних і людей літнього віку. І це були люди 65+, одиноко проживаючі. Так, для них дуже важливо не тільки отримати цей набір, але й важливо спілкування. Їм цього дуже бракує. Це і є та ж група підтримки. Ми разом з волонтерами розвозили ці набори не тільки в Миколаєві, але й по Миколаївській області. І також по Миколаївській області в районах, де проєкт психосоціальної підтримки. Це Первомайськ, Южноукраїнськ, Вознесенськ, Снігурівка, Очаків і планується Криве озеро. Тобто по всій Миколаївській області ми залучаємо цей проєкт, тому що люди потребують допомоги, психологічної допомоги, потребують занять, яких в них не вистачає, матеріалів і так, Заняття, багатодітні сім'ї, їм були розвезені набори ПСП. В цих наборах були олівці, пластилін, тобто заняттями з елементами творчості. Для дітей. Також це були для літніх людей гігієнічні набори. Це були не в цьому проєкті, але були... вони отримували продуктові набори по Миколаївській області. Ми співпрацюємо з територіальними центрами, з соцслужбами, тобто і наші волонтери в цьому задіяні. У нас задіяна вся наша організація, вся наша команда. Ви тримаєте з районами дуже щільний зв'язок, пані Наталю. Ми тільки наше Миколаївське відділення Всеукраїнської благодійної організації «Турбота про літніх в Україні» тільки в межах міста. У нас наша задача – це ресоціалізація людини похилого віку, тому що з певним часом людина менш має бажання вийти з дому. Для нас важливо залучити її до себе не тільки для того, щоб, скажіть мені, відвідувати наші заходи, але ще надавати допомогу тому, кому сьогодні гірше, ніж цій людині, так, яка немобільна за станом свого здоров'я, чи є якісь певні обмеження. Але, ви розумієте, ми разом намагаємось. Червоний Хрест, наше відділення, ми Всеукраїнська благодійна організація, нас декілька відділень у різних містах України. Ми намагаємось разом зробити світ на краще сьогодні і зараз. Коли надати певний досвід поколінню, яке діти, онуки, передати цей досвід, як жити цікаво, корисно для себе і для інших. Знаєте, як говорить Сенека? Живи для себе, якщо хочеш надати допомогу іншим. Дякую, пані Наталі. Все ж таки, прошу колег ще раз спробувати набрати Андрія Скорохода, тому що його коментар дуже важливий сьогодні в нашій програмі. Я хочу нагадати, що на Українському радіо Миколаїв триває програма «Радіо День». Ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. Отже, телефонуйте і приєднуйтесь до нашої розмови. І тут на початку програми ми вже торкнулися питання волонтерів, пані Наталю. Звичайно, що громадські організації можуть надавати допомогу літнім людям, які потребують цієї підтримки. І в ідеалі це поєднання дій професіоналів і волонтерів. Безумовно, що важливим є, що у роботі з літніми людьми треба надзвичайно обережно ставитися до підбору волонтерів. Які критерії для підбору волонтерів? Можливо, такі ситуації в житті всякі, наприклад, волонтер працював з певною людиною, там всяке в житті може трапитися. І він змушений, наприклад, залишити цієї діяльності. І треба це робити обережно, щоб це не було травмою для людини поважного віку, яка вже звикла, можливо, певним чином до цієї людини. Ви знаєте, по-перше, ми підбираємо за певними критеріями, і я завжди враховуємо інтереси, певні особливості людини, якій необхідна допомога, і намагаємося також підібрати людину, яка буде вони будуть близько за інтересами, територіально, бо це також дуже важливо, за, скажіть мені,
потребами людини, яка потребує допомоги, да? І наскільки ця наш волонтер може виконати ці потреби. Так. Все враховуємо обмеження часу. Тобто це не може бути використання волонтерів. Вони це знають, вони проходять навчання. А і дійсно вони настільки звикають, що іноді стають як членом родини, розумієте, да? Один до одного. Хоча ми завжди про це говоримо. Знаєте, треба допомагати, але не таким чином, щоб вам телефонували і ви ставали настільки залежним від цієї людини, що це вже буде дратувати іноді. Просто іноді, да? Іноді заважати, да, заважати і дратувати. Так. Так. Але коли стається таким чином, що людина, можливо, виїжджає з цього міста. Можливо, вже, знаєте, є таке вигорання. Вони може, сил вже не вистачає. Да, так, є вигорання. Якщо є вигорання, ми все, є такий, знаєте, супровід соціальний. Ми вже це психосоціальне, ми це розуміємо, і ми проводимо такі тренінги, щоб як себе поводити, і, до речі, нам дуже допомагає в цьому і Товариство Червоного Хреста, бо це, знаєте, разом все можна робити. Вони свої механізми, ми свої пропонуємо, да, у нас психолог працює. Якщо людина залишає цю роботу, вона переходить з віком в певну категорію. На жаль, вона може перейти в категорію тільки відвідувачів, а іноді навіть ми починаємо надавати їй допомогу вдома. Людина старіє, ми розуміємо це. Ми готуємо до цього. Ми проводимо бесіду з цією людиною. Ми шукаємо вже того, хто може бути стати, да, заміною цьому волонтеру. Вони разом приходять, вони і та людина, яка працювала, вона вже бачить, наскільки є контакт і наскільки можна довірити. Довіра. Люди ходять додому, ви ж зрозумієте. Є багато моментів, які треба передбачити, щоб не було потім ускладнень. І коли це ми вже бачимо, що пройшли таке добре, знаєте, супроводження, і можна передати все, ця людина відпочиває, а інший починає виконувати свою волонтерську справу. Пані Наталі, ну, я пропоную зараз дізнатися, так, як працюють подібні організації, на кшталт вашої, тобто пролітніх за кордоном, зокрема у Німеччині. А про те, як там організація ця налагоджена, да, нам розповіла телефоном голова громадської організації Миколаївський центр німецької молоді від Ергебурт Катерина Майер. Зараз пропоную послухати. Незважаючи на те, що пенсійний вік юридично зростає у Німеччині від 60 років до 67, старше покоління залишається соціально активними після виходу на пенсію. Багато хто з них продовжує трудову діяльність. Існує безліч громадських організацій на будь-який смак, в яких люди можуть розкрити свій потенціал у будь-якому віці або ініціюють діяльність нових громадських об'єднань. Наприклад, існують програми, в яких їм пропонують лекторську діяльність, щоб передати професійний досвід новому поколінню. У таких програмах сеньори можуть самі бути волонтерами. Набирають популярність і програми з освіти для літніх. Існує і безліч кружків образотворчого мистецтва, звичання мов, курс кулінарного мистецтва чи фотографії або школи комп'ютерних наук для літніх. Дуже широка палітра заходів пропонує Всенародної школи в Польськохшулі. Можливо, будь-якому віці стати студентом або слухачем університету та здобути другу чи третю освіту. Для людей, які потребують догляду, створені спеціальні програми, часто з залученням волонтерів, навіть із-за кордону. Наприклад, така програма, як «Trials of Calif.PR». Волонтери, які допомагають за доглядом, або приходять просто поспілкуватися з сеньорами, чи просто пограти в шахи. Я ще хотіла сказати про студентів, що вони теж долучаються до волонтерської програми. Якщо вони беруть участь у такій програмі, то допомога літнім, у сім'ях або у будинках похилого віку, їм надається велика допомога для проживання у дуже хороших закладах для студентів. Є дуже цікава програма, коли, наприклад, люди старшого віку можуть бути вихователями дітей, і це покращує їм їх соціальну участь і надихає їх. І навіть вони говорять, що після таких програм почувають себе краще. Це був коментар телефоном голови громадської організації Миколаївського центру німецької молоді від Ергебурт Катерини Майер.
Послухала, да? Тут дещо дуже є, цікаво. дещо є Так, спільне, це спільні, навчання, це панування освіта, ще однієї так. професії чи якихось навичок життєвих, але от вихователями, Ви знаєте, це було б дуже непогано. це... Ми колись говорили у літній період, особливо, да, коли дітки не батьки на роботі, а дітки без нагляду, ми хотіли. Але знаєте, це багато моментів бюрократичних, Тичних які моментів, так, да. так. А яка назва сеньори? Да, Так дуже вам приємно, сподобалась, так. така повага до людей Да. поважного віку. Тобто, в принципі, діяльність, ну, є Так. схожі моменти, а є такі, от, як от, вихователі, да, Поки що це не розвинуто, поки що але це. мені здається, це Я перспектива. думаю, що перспектива, тому Так. що насправді це буде цікаво, да? Людям, які мають такий безцінний досвід, передати молодшому поколінню. Мені вже підказують, що маємо завершувати, пані Наталі, ефір. Пані Ірино, дякую, що ви сьогодні були в нашій студії. Дякую. Ще Дякую. чекаю вас, вам успіхів, нових проєктів. Приходьте ще до студії Українського радіо Миколаїв. Дякую. Дякую. Навзаєм. До зустрічі в ефірі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».